добрый. Ой, вас по-другому? Да. Де пройдем, де удобно? Кабинет, кабинет. Чи до секретаря? Це означає, що в нас є ну, хлопці нормальні, команда, ми їх називаємо команда, рідне місто. І вони не можуть заспокоїтися. Вони мені скажуть, що добрі справи треба робити. Можна я теж подивитися? Ну, який маленький. О, вони далекі, да? Ага. Надіюсь, що він такий. От. І вони зараз кажуть, це Антон, давай щось робити хороше для людей. І ми так пощуть, пощуть. Де школа, де діти. І там є ще купі, до кого можуть ставити. Ага, отлично, да, спасибо. Огромне, огромне спасибо. От. Тому п'яті школи ми ще не були. П'яті школи ми ще не були. Ні, ну то нажало. Стоп, да. Тому... Всі документи, все, що у вас було. Щиро вдячні. Спасибо вам. Спасибо за це. Приїдемо у вас на якесь свято, то будемо знати, що ви нас будете перебувати цим. Обов'язково. Ой, тільки цим, і не тільки цим. Щиро-щиро вдячні, правда. Все, так, Оксана Антоновна, да. Чому ви зробили цей поступок? Якби не декань, Женя, я б його не зробила. Справа в тому, що ми продовжуємо нашою командою рідного міста творити якісь хороші, добрі справи, хоч якось є скептики, які кажуть, що робити не треба, але ми глибоко переконані в тому, що якщо є потреба в чомусь людей, є у нас можливості, то ми це будемо робити. Тому от Євгеній сконтактував із дирекцією школи. В них є нагальна така потреба мати фотоапарат. Понятно. Тому... Узнали проблему і вирішили її. Помочь. Да. Ну, тим более діти то святое, треба допомагати кому? Дітям, наше будущее. Тому ну, нічого тут немає, тим більше, що вся наша команда ми продовжуємо працювати в напрямку підтримки молоді, талановитих дітей, шкіл. Тому дитинство – це майбутнє. Тобто діти – це майбутнє, це хороша інвестиція там, в майбутнє взагалі держави. Тому в даному випадку немає ніяких сумнівів, що допомагати. Спасибо за ваши хорошие дела.